Заслуженого працівника освіти України професора Олександра Шестополюка вдруге обрали на посаду ректора Вінницького державного педагогічного університету. З призначенням його особисто поздоровили вінницький міський голова Володимир Гройсман та губернатор Микола Джига. Вони відзначили, під головуванням Олександра Шестополюка навчальний заклад став вищим європейського зразка. Черговий раз ректором Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського став Олександр Шестополюк. Керівника у виші визначали методом голосування. Вже вдруге більшістю голосів членів педколективу обрали саме Олександра Васильовича. З нагоди призначення до закладу завітали губернатор Вінниччини Микола Джига і мер міста Володимир Гройсман. Вінницький міський голова зазначив, професор Шестополюк обрав правильний напрямок розвитку навчального закладу. Насправді педагогічний університет – це заклад, який покликаний на те, щоб навчати тих людей, які по закінченню свого навчання починають навчати нашу молодь, наших дітей. Це надзвичайно відповідальна місія в нашому житті. Тому я глибоко вірю, що вже з новим керівником, який мав певну там перерву в часі, там, рік, він дуже багато позитивного спільно з колективом зробить якраз для цієї мети. Олександр Шестополюк – доктор педагогічних наук, професор, заслужений працівник освіти України. За словами спеціалістів, його досвід роботи на освітянській ниві допоміг правильно організувати навчальний процес в педауніверситеті. За його керівництва було відкрито до 20 кафедр, зокрема журналістики. В цілому ж Вінницький виш став закладом європейського зразка. З приходом Олександра Васильовича відбулися кардинальні зміни і в благоустрої території, в обладнанні аудиторій, і наповнені новим змістом навчання. За його керівництво якраз відбувається такий складний період, як перехід на навчання за організацію навчального процесу за кредитно-модульною системою, ступенева підготовка спеціалістів за ОКР, бакалавр, спеціаліст, магістр. За 6 років керування Олександра Шестополюка у Вінницькому педуніверситеті зроблено чимало. Новопризначений ректор обіцяє зробити все від нього залежне, аби виш і надалі займав достойне місце на ринку освітянських послуг. Збільшувати науку, рівень нашої науки, створювати більш комфортні умови для студентів, надавати більш ширші послуги педагогічні, вчити видавати не один диплом, а два, по двом спеціальностям. Для цього потрібно організувати навчальний процес, щоб студент, навчаючись по одній спеціальності, паралельно міг отримати ще одну спеціальність. І таким чином отримати два дипломи. Микола Джига, губернатор Вінниччини, зазначив, з ім'ям Олександра Шестополюка пов'язане підняття авторитету університету. Він побажав закладу тримати таку ж високу планку. Пообіцяв, до сторіччя вишу підпише подання на ім'я президента України, аби університету присвоїли статус національного.